Я зроблю паузу. Знаєте, що найбільше в цьому житті, іноді от думаєш, от якщо ти зробиш трошки не так, як завжди, як люди це сприймуть? Нормально. Якщо це зроблено від серця, якщо це зроблено від душі, якщо це справжнє, якщо це вставляє, немає значення. Екзотика, скарпат, що би не було, якщо воно справжнє, якщо воно вставляє мене, тоді воно вставить і вас. Зараз буде пісня, це ж зараз піде прямо така крута екзотика, скарпат. До цього це були такі пісні, які можна було так, ну, вони ще більш форматні. А щастя, він такий, знаєте, шесть скарпат, він реально головою в стіну. Якщо ви готові, починаємо. Нам допомагає Бредович з цією композицією. А ну-ка. Yeah.
Чтобы Евровидение прошло именно в Одессе.